Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 травня. Сьогодні про таке. Освітяни поставили крапку у підготовці до ЗНО на Сумщині. На Баранівці з'явиться амбулаторія сімейної медицини, а парк «Казка» збагатиться новими сходами. Депутатський звіт. Якими були останні роки для жителів Громанського мікрорайону? Освітяни поставили крапку у підготовці до ЗНО на Сумщині. Крім того, у Сумах, Харкові та Полтаві мають можливість пройти зовнішнє незалежне оцінювання абітурієнти з Донецької, Луганської областей та Криму. Більше 8 000 осіб стануть учасниками зовнішнього незалежного тестування на Сумщині. Кількість випускників, що зареєструвались для участі в ЗНО, зросла на 5%. А кожен третій абітурієнт закінчив школу до 2014-го. Значно зросла кількість учасників тестування за рахунок студентів перших курсів контрактних відділень. Люди, які, напевно, захотіли покращити свої оцінки, покращити результати і спробувати свої сили на при вступі для навчання на бюджеті. Сумщина з початку ведення ЗНО в державі, тобто 7 років поспіль, залишається єдиною областю, де всі тестування проходять на базі вищих навчальних закладів. Цьогоріч такі розташовані в Сумах, Конотопі, Ромнах та Шостці. Готові освітяни прийняти й абітурієнтів з гарячих точок України. Створений новий графік проведення зовнішнього оцінювання, і воно почнеться 1-го, а закінчиться 15 липня. Щоденно по одному предмету, за винятком суботи і неділі. Ми готуємося зараз до цієї процедури. Ми зараз проводимо в себе реєстрацію абітурієнтів Донецької і Луганської області, які захочуть пройти додаткову сесію в пунктах тестування Харківського регіонального центру. Додає, ті, хто не отримав поштою запрошення на тестування, можуть роздрукувати цей документ зі своєї інтернет-сторінки, але запрошення не є основним документом. Головне – взяти із собою паспорт і сертифікат. Освітяни нагадують, мобільними телефонами в аудиторіях користуватися не можна. Ті ж, хто запізниться на іспит, будуть вважатися такими, що не з'явилися. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. На Баранівці з'явиться амбулаторія сімейної медицини, а парк «Казка» збагатиться новими сходами. Подробиці в наступному сюжеті. Дитячий парк у Сумах невдовзі матиме ще один парадний вхід. Зі сторони вулиці Новомістинської за справу взялися сумські забудовники Федорченко та Сумбуд. Обіцяють не тільки зручний вхід, а й справжню зону відпочинку. Тут буде широкий пандус для удобства проходу мамам з дітьми, папам з дітьми, інвалідам. І лестниця. Лестниця для того, щоб в будь-яке час, в зимний період, коли скользко, можна було теж підніматися і спускатися в дитячий парк. Ціна новенького спуску в парк – близько 1 000 000 гривень. І хоча проект на стадії розробки, інвестори переконують, уже в серпні сумчани ходитимуть новими сходами, якщо самі ж цьому не завадять. Як тільки зробили вже підготовчі роботи, тут не тільки вже толпи пішли людей, але вже і умудрились навіть машинами заїхати в парк. Тому розуміємо, що систему безпеки треба робити, культуру воспитувати сумчан, і щоб тут знову не було, що парк робили не для бидла, а для сумчан, які можуть відпочити. Тому це доповнительний, альтернативний, серйозний вхід. А тим часом на Баранівці чекають відкриття нової лікарської амбулаторії. Досі 8,5 тисяч людей їздили до другої поліклініки на привокзальну. Невдовзі ж матимуть під боком свій медпункт на 5 дільниць. Маємо 2 напрямки. Забезпечуємо. Це безпосереднє обслуговування населення, яке тут буде проживати, дитяче і доросле. І, якщо ви бачили, буквально за 80 метрів 5-та школа наша. І обслуговування дітей також буде здійснюватися в цій амбулаторії даними лікарями, медичними сестрами, які будуть тут працювати. Цю будівлю звели 6 років тому, виклавши близько $1 мільйона на будівництво. Нині ж готові дати проекту нове життя. Починають з косметичного ремонту. Кое-где заменим линолеум в некоторых помещениях, вот, немножечко плитка, покраска, замена дверей. То есть ориентировочно на сегодняшний день это будет порядка 60-70 тысяч гривен.
Далі питання медичного оснащення та підбір кваліфікованих лікарів. Цінним кадрам тут готові запропонувати двохкімнатну квартиру. Насправді ж будівля багатофункціональна – амбулаторія, аптека, житло, ще й опорний пункт міліції. Медпункту немає, аптеки немає. Зрозуміло, що це потрібно. Потрібно мешканцям Баранівки, потрібно нашій школі. Ну, що близько, не треба буде їхати. І все. Тут же у нас і діти все таке є, і дорослі, і бабусі, яким не треба, не потрібно буде їхати. Відкрити двері першим відвідувачам обіцяють уже цього року. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Усі сторони конфлікту на сході України повинні припинити насильство і знайти шлях до перемир'я, заявив кандидат у президенти України Сергій Тігіпко в ході робочого візиту в Дніпропетровську область. Що більше жертв, то важче буде знайти шляхи примирення в майбутньому, зазначив політик. Тому сьогодні необхідно зробити все, аби посадити сторони конфлікту за стіл переговорів. Ескалація збройного конфлікту в Луганській області та нові жертви серед українських військових – результат небажання влади йти на компроміс і домагатися переговорів з регіонами, вважає Сергій Тігіпко. Потрібно не воювати зі сходом країни, а намагатися домовитися, переконаний він. Зараз же влада не зацікавлена у врегулюванні конфлікту, програючи не тільки польову, а й ідеологічну війну, каже політик. Немедленно треба садитися за цей стіл переговорів, тому що якщо ні, ситуація в нікуди. Самі накручуємо її. Гибнуть люди. Кожен погибший – це розділення нас, це усугублення кризису, це відтягування урегулювання ситуації. Сергій Тігіпко закликав українців шукати компроміс власними силами. Заради досягнення миру політики повинні працювати, перш за все, всередині країни, упевнений він. Міжнародне посередництво важливе, але ухвалювати рішення Україні необхідно самостійно, додав політик. Всі переговори, які будуть проходити, Женева 2, 3, 4, 5, якщо потрібно, це нам тільки може частково допомогти. Все одно прийдеться самим українцям сідати за стіл переговорів і домовлятися. Якщо ми будемо надіятися тільки, сподіватися тільки на зовнішній фактор, ви знаєте, дуже дорого нам обійдеться це. Дуже дорого. Ніхто за просто так нічим не допоможе. На думку Тігіпка, іноземні держави будуть діяти, виходячи виключно зі своїх інтересів, виставляючи Україні певні умови. Українці ж повинні шукати миру самостійно, оскільки найбільше в цьому зацікавлені. Якщо ж самим домовитися і домогтися миру не вийде, за так звану міжнародну допомогу доведеться розплачуватися суверенітетом. 50 тисяч доларів тому, хто допоможе знайти лідера обласного осередку УДАР та керівника регіонального виборчого штабу Петра Порошенка Сергія Лихмана. Нині його пошуком займаються сотні людей, працівники міліції і СБУ. Шосту добу про голову обласного удару ні слуху, ні духу. Однопартійці зізнаються, останнім часом Сергій Лихман відчував небезпеку. Було якесь намагання, яке зафіксували камери у Сергія Миколаївича, проникнення в його квартиру. Тому він, так би мовити, з колегами ходив. Коли, так би мовити, це виявилось на його уяву як така віртуальна загроза, от, а це ж 18-те було саме неділя, от, він сказав хлопцям, що не треба за мною заїжджати, відпочивайте. Ті, хто за цим слідкували, очевидь, цей момент і, так би мовити, і використали. 32-річний чоловік зник 18 травня серед білого дня, прямуючи до стоянки, де залишав автівку. За даним фактом, розпочати кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Це дає можливість правоохоронцям провести весь спектр розшукових заходів. Нині в міліції справу коментують неохоче, посилаючись на таємницю слідства. У мене є навіть всі матеріали, я не можу в рамках кримінальної справи. І хотілося б, не можу сказати, і показати там фотографії тієї машини, і якби, хто як був водій. Я можу тільки сказати, що люди, які приїжджали, вони приїжджали не по сумській погоді. Знаєте, видно, приїжджали, де був дощ, де був. І, мабуть, там, де ото більш такий мегаполіс, а, зовсім погоді. То вже я і так багато говорю.
в рамках, тому що є тайне слідство. Додають, відпрацьовують всі версії, враховуючи й політичні мотиви. Адже Сергій Лихман очолює регіональний виборчий штаб кандидата в президента України Петра Порошенка і зник після його візиту на Сумщину. Втім, існує ще одне припущення. Одна із основних версій є от та документація, якби чорна бухгалтерія, яка була знайдена в Красному селі. Тому що в нас є інформація, що підходили і були спроби домовитись із Сергієм по відношенню до цієї документації. Та документація мала там і певний якийсь компрометуючий характер для деяких керівників, тому що там написано, наприклад, ага, Суми, Львів, там, Одеса, і яка сума не з якоїсь фірми, а із регіону, розумієте? Потім видача цих грошей, ага, мільйон тому, 2 мільйони тому, ну, розумієте. І якщо ця інформація десь вона впливе, то вона дійсно може впливати. Розшук зниклого особисто контролюють Петро Порошенко та Віталій Кличко. За інформацією, яка допоможе знайти Сергія Лихмана, ударівці готові заплатити $50 000. Тому просять всіх, хто має будь-які відомості про лідера сумського осередку, повідомляти до штабу удару або в міліцію. Анонімність гарантується. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумській обласній прокуратурі відбулася координаційна нарада за участю керівників силових структур та місцевої влади. Головна тема – забезпечення законності під час виборів 25 травня. Прокурор області наголосив, що від злагоджених дій правоохоронного блоку залежатиме спокій як сумчан, так і держави, оскільки Сумщина є північним форпостом. Сьогодні ми повинні забезпечити і законність проведення позачергових виборів президента України та місцевих виборів 25 травня. При цьому наголошую на неприпустимості втручання правоохоронців у виборчі процеси. Наше завдання – не допустити провокацій, безладу і зриву виборів. У разі встановлення фактів бездіяльності міліції при забезпеченні громадського порядку та попередженні злочинів, реагування буде принциповим, у тому числі кримінально-правовими засобами, наголосив прокурор. А керівник СБУ зазначив. Ми більше розуміємо, що фактично, хто би як там оцінював, але нашій державі оголошена війна. Вона йде, вона можна називати гарячою, холодною. За даними міліції, цьогоріч на вибори прийде понад 900 тисяч жителів області, і основні сили будуть кинуті на виборчі дільниці, аби забезпечити дотримання законності під час процесу волевиявлення громадян. АТВ за матеріалами прес-служби прокуратури Сумської області. Депутатський звіт. Якими були останні роки для жителів Роменського мікрорайону? Брати Перепеки звітували про зроблене та ділилися із журналістами планами на майбутнє. Для них Роменський мікрорайон – рідна домівка, бо тут пройшло їх дитинство та юність. Тому намагаються опікуватися цим куточком міста. Брати Перепеки говорять, тут майже ніколи не вирішувалася проблема освітлення, тому доклали зусиль, аби нічого не нагадувало про темне минуле. В 2011 році ми замінили 120 фонарів з натрієвим освітленням, тобто натрієвими лампами. Ці лампи являються енергоефективними, а те саме головне – це те, що у них срок служби 3-5 роки. Єдинственна проблема осталась проводка, яка проводилась ще 30-40 років назад. Необхідно зробити заміну кабеля там, порядка 100 метрів. Торік на ділянці поруч із педагогічним університетом, де часто траплялися ДТП, встановили світлофор. Також за ініціативи братів Перепек було подовжено рух маршруту 17А із хіммістечка на Роменську. Депутати домоглися, аби підприємці нарешті облаштували територію ринку, а жителів будинку по вулиці Роменська, 100, позбавили необхідності піших прогулянок сходами. Приведу приклад одної сім'ї. Жінці було 35 років, зараз їй вже 65. Вона живе на 9-му поверсі. Вона як ходила пішком, так до нинішнього моменту і продовжувала це робити. Зараз ліфт запущений, працює. Просто за допомогою наших депутатів. І нас лампочки погоріли, коштів не було у нас. Дякуючи Ігорю Олександровичу, виділили кошти і все необхідне, і приїхали.
І все зробили, поставились на це хорошо. Встановлення дитячих майданчиків, проведення Кубку Роменської з футболу – також їх заслуга. Доброю традицією стало влаштування у школах свята Масляної та Дня мікрорайону. Серед знакових подій – відкриття центру з греко-римської боротьби. Не дуже багато дітей там зараз займається. Сучасний ковер, сучасні приміщення. Тому ми довго бились за це. Помещение, оно не использовалось. Чем больше появляется таких заведений, тем на улицах становится спокойнее. В наше время, я думаю, для нас это очень важно. Роменський мікрорайон має бути активним та привабливим для життя. Тим, хто прагне культурного відпочинку, одна дорога – в парк. Облаштування скверу, де могли б відпочивати сім'ями, серед планів на майбутнє. І з місцем, кажуть, вже визначилися район 25-ї школи. Мы хотим там сделать сквер мамы. Две детских площадки там стоит. Спилили деревья для того, чтобы проложить дорожки в будущем, поставить небольшой фонтанчик, поставить контактную скульптуру мама с ребенком. И чтобы это стал такой сквер, где бы собирались именно родители, мамы. Цього року депутатські кошти віддали дитячим садочкам та школі. Втім, лікування фінансовими пігулками потребують чимало об'єктів. Житловий фонд – одна із найболючіших проблем. Вирішити її, впевнені брати Перепеки, можна шляхом створення ОСББ. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.